Вітаю! Це подкаст «Твоє моє. Ідентичність» і я Влада Недак. Ми всі живемо у світі змін, і саме в такі моменти важливо мати свої джерела сили. Декому це дає сім'я, комусь віра, комусь громада чи творчість. Моя сьогоднішня гостя Ілана Шевченка поєднує в собі все це. Вона акторка, активна учасниця єврейської громади Києва. Її шлях від сумнівів до внутрішнього відчуття дому та спокою. Ця розмова про підтримку, щоденні практики, мудрість минулих поколінь, які дають нам можливість вистояти і рухатись далі. Добрий день. Вітаю, Ілана. Дякую, що запросили. Дуже приємно. Ілана, хотіла розпочати з факту, що ви проживаєте в місті Києві, де представлені всі спільноти, єврейські спільноти, всі напрямки сучасного юдаїзму, і прогресивний, і консервативний, і ортодоксальний. Як ви шукали свою громаду? І чи шукали ви її взагалі? Громада мене знайшла, скажімо так. Я певний час ходила до Ізраїльського культурного центру на курси івриту, вивчала іврит з Володією Шапіро. Якщо він це дивиться, йому вітання. Він зараз в Ізраїлі, наскільки я знаю. І Володя Шапіро ходив до консервативної громади, і просто в якийсь із днів, це було якесь свято, мені здається, це було. І він запросив на празднування шабату, і мені так сподобалося, що я залишилася з громадою. І потім багато років їздила навіть в дитячі табори. Ми їздили, там якусь програму ми робили на Закарпатті, мені здається. Так. І це я так обрала громаду. Чи було бажання спробувати інші, подивитись, долучитись? Я ходила декілька разів в ортодоксальну громаду і іноді ходжу, тому що я недалеко працюю від синагоги Бродського. Мені там теж дуже подобається. І цими вихідними, мені здається, в неділю ми сходили в GFK, нова громада, до хлопців, ми познайомилися з ними, і теж маю намір сходити на шабат і поспілкуватися, і відчути, як там. Мені цікаво. Класно, мені подобається, що в сучасному такому світі можна спробувати, немає такої... Є вибір. Да, є вибір. І мені подобається, що нема такої жорсткої прив'язки, як раніше, що ти ходиш тільки в громаду в цю або в цю. Це як в тому анекдоті, коли єврея знайшли на острові, і в нього 2 синагоги. Він каже, навіщо? Він каже, я в одну ходжу, а в іншу ні ногою. Дякувати Богу, що зараз ми маємо такий великий вибір. Ілана, для вас громада і синагога, в чому різниця? Мені здається, що в мене немає такої різниці. Громада є громада. Це як сім'я. Там рабин, до якого ти можеш звернутися не тільки по якимось питанням, тобто не тільки в часи там свят або ще щось, це сім'я, тобто нема такого, для мене нема такого розділення. Стосовно рабина, взагалі це такий теж особливий момент, коли або ти обираєш для себе, як відбувається оце відчуття свого духовного наставника? Коли я потрапила в громаду, ми познайомилися з Рувеном Стамовим, потім з його дружиною Міхаль. І це був такий меч одразу, і воно якось, воно якось так склалося, що і не було навіть в мене думки шукати іншого рабина. І зараз Рувен, на жаль, я дуже шкодую, не в Україні, але все одно я знаю, що я можу, якщо в мене якісь питання, написати або йому, або Міхаль, бо навіть якщо там він зайнятий, не відповідає, я завжди можу набрати Міхаль, або просто написати, скажу, Міхаль, мені тут треба порадитися. І він така, окей. І Міхаль буває в Україні, і Рувен теж був в Україні. Ми, на жаль, не пересіклися, але так. Якщо там пояснювати, можливо, людям іншого походження, за чим можна звернутися до равина? Та за всім. Реально, від порад до роботи, що робити, до якихось сімейних речей, до прям
не знаю, до якихось особистих, коли я сиділа шиву за дідусем і бабусею. Я питала, бо в мене була подвійна шива, тому що різниця між похованням була 4 дні, і в мене було питання, як це відраховувати. І він, рабин, мене консультував і казав, що робити. А до якихось там особистих прям дуже питань, тобто за всім. Я прям так уявила, є якісь часи прийому, чи це відбувається під час свят, чи просто можна прийти? Мені здається, що моя особиста історія, що це може бути і офлайн-зустріч, і якщо якась критична ситуація, ти можеш написати або подзвонити, якщо це, звісно, не ніч, і просто дочекатися відповіді. Я, на жаль, от не маю такого досвіду. Я бувала на багатьох таких і зустрічах, і, можливо, коли читається Тора, якихось заняттях, і якісь думки, які, я це називаю розганяв равин або равинка, було дуже класно. Але, на жаль, в своєму місті наша синагога, вона достатньо така, я називаю трохи, вона пустувата. І ось такого зв'язку і бажання прийти за порадою. Значить, це попереду. Значить, знайдеться та людина, яка буде для вас. Я щиро бажаю. Я не можу сказати, що там я шукала. Просто так воно зійшлося. Наприклад, я іноді приходжу в громаду, і я розумію, що класно, прикольно, але це не моя громада. Тобто я там відчуваю себе, якось, я відчуваю, що це не моє. Типу, дякую, але це не моє. І це залежить від... Це як з людьми, це енергетично. Ти заходиш в приміщення, ти бачиш людей, ти слухаєш промову рабина, і ти розумієш, ніби все вірно, ніби все класно, ніби все добре, але тебе не, це не твоє, тебе не торкає. В мене був нещодавно такий досвід, нещодавно, це рік тому. Я вперше побувала взагалі в Лос-Анджелесі. І от я за ранок суботи відвідала 2 служби. Одну в одній старовинній синагог, і вона вважається така дуже для заможного населення. І цікаво було побачити, як змінювались прізвища, як приїжджали люди, як формувались родини, як додавались, не знаю, там трохи італійського, трохи іспанської крови. Тобто, от як формувалася ця громада, і це було настільки фешн, і такий прям, ти відчував. І це була подія бар-міцва дівчинки, де я виступила. І потім ми поїхали в дуже таку просту синагогу. Служба відбувалась, це спортивний величезний зал школи, який просто передбудовується на вихідні. І от майже отак на полу, трохи там цих рядочків, як на волейбольному такому цьому полі, сиділи люди в такому вільному стані. І настільки я зрозуміла цю різницю, от як ти там хочеться тобі сісти ось так, або тобі хочеться просто сісти, і ти відчуваєш і побачити людей дуже різноманітних. І хлопця в жіночому платі, він так себе класно почував. Це було просто теж по відчуттям одразу момент, клас, я б тут точно могла бути. Це дуже круто. Я згадую, що наша громада, коли не мала свого будинку, приміщення, ми теж були то тут, то там, навіть в Києво-Могилянській академії на факультеті іудаїки. Ми просто приходили на шабати, нам виділяли певну аудиторію, там якісь шкафчики були. І отак от ми теж на стільцях сиділи, і це були дуже, дуже круті шабати. Прям я пам'ятаю, це дуже круто. Якщо казати про шабат, можливо, ви поділитесь історією свого першого шабату? Я так не згадаю прям перший шабат, але я точно знаю відправну точку, коли іудаїзм почав заходити в моє життя. Це була перша поїздка в Ізраїль, це був, мені здається, 2008, може 2007 рік. І ми з друзями були в Єрусалимі біля Котеля. І там хтось з записочки, ця вся класична історія. І жінка якась до мене підійшла,
і просто мені в руку вклала 2 свічки і молитву. Написано на івриті, там і мені друзі казали: дивись, ну тут багато туристів, тут багато всіх людей. Ну чомусь вона саме підійшла до тебе. Тобто, ну це не просто так. Ну, якось, може, це було іншими словами, і типу, запали сьогодні свічки, ну, така нагода. І я пам'ятаю, як я запалила ці свічки, і, в принципі, з цих запалених свічок потихеньку там я намагалася не пропускати запалювати свічки. І, тобто, от з такої першої заповіді, воно цього світла, як кажуть, ставало більше. Тому що неможливо прийти в іудаїзм, якщо ти не з релігійної сім'ї, і дотримуватись всього. Ну, це просто неможливо. Тому так, потихеньку. Мені дуже імпонує, що це сучасний погляд в сучасному світі. Неможливо взяти, і там це не відмінність здати залік. Так, я була у хлопців на вихідні в GFK, і вони кажуть, а це у нас комната гріха. Я така в сенсі. Вони кажуть, ну хлопці і дівчата до нас приходять, які там не дотримуються, які взагалі не розуміють нічого, там, де я, де іудаїзм. Тут, каже, можна і там подзвонити, якщо треба, якщо там хтось або щось. Можна там навіть айкос покурити, якщо там ти не можеш заборонити людям, це як діти. Тобто, якщо ти одразу заборониш, то не буде потягу приходити, це не можна, це не можна, це не можна, це не можна. І одразу в тебе буде таке, ні, я туди не піду. Коли я перший раз, мені здається, прийшла в релігійну сім'ю на шабат, це було в Києві, здається, з ночівлею, то мої батьки подумали, що я втрапила до якоїсь секти. Вони такі, це точно не секта. Тобто, і вони такі, ну окей. А чому з ночівлею? Тому що якщо шабат, якщо це зустріч суботи, то це пізно, щоб в шабат не їздити, не порушати заповідь, там не типу, умовно можна, там, якщо проїзний, там є лайфхаки, але щоб зранку була трапеза, щоб була молитва, щоб ми могли поспілкуватися, щоб шабат. Тобто, коли релігійна сім'я мене, це мій особистий досвід, запрошувала на шабат, це автоматично, що це з ночівлею. Що ти на цілий шабат тебе запрошують. Да. Для мене от навіть більше з часом відкрилась оця ранкова служба і читання Тори. І навіть не так момент, я захоплююсь людьми, які виходять до Тори, і равин читає, потім когось викликають з певної нагоди, але потім оці коментарі. І наскільки це ти можеш, не знаю, поставити 5 представників, равинів або равинес, і почути абсолютні різні думки, які різні тлумачення, і всі вони мають право на життя. Абсолютно. Тому от це момент того, я, мабуть, з часом доповнила цей, тому що для мене шабат – це було от вечір п'ятниці, а я зрозуміла, що це повний день, і наступний день він теж дуже важливий. Якщо казати про Тору і відношення до Тори, твої спогади про вперше побачити сувій Тори. Так, я була вражена, наскільки вона велика. Наскільки і розмір, і взагалі людина, яка її тримає, вона завжди, мені здається, в синагозі така кремезна, тому що вона важка. І, це було таке прям враження. Для мене світ Тори відкрився, мабуть, я скажу, це був 2008 рік, коли величезна група американок єврейського походження, наших донорів, філантропок, привезли, мабуть, 12 сувіїв Тори. І це розпочався проєкт повернення Тори додому, тому що під час Другої світової, до Другої світової свідки вивозились, сувої Тори вивозились за кордон, здебільшого в Америку для збереження. І це повернення Тори додому, по-перше, коли ми
тут в Києві вийшли на сцену кукольного театру лялькового. Тоді що, да, була оренда. І цей спів, ну, не знаю, в мене був такий момент, це як щось повернулось. Тобто я відчула, що щось поїхало, а зараз воно повернулось. Я нічого не розуміла, я не знала цю церемонію. Це були представниці і представники громад, які отримували, які хтось тримав перше, хтось мав це доручення. Це був такий неймовірний момент. І мені пощастило цього року, коли ми передавали у війну, казалось би, неможливо повірити. Сувої Тори для громади, для молодої громади Гілелю Києва. І я от саме читала, да, свій шматочок, я його вивчила. Це був такий відчуття, що я, ну, мабуть, зробила дуже важливу річ. У мене дідусь, він згадував свого дідуся, що це був от, да, скільки поколінь до нього, людина остання в їх родині, хто мав, він каже, такий невеличкий сувій дома, він був шкіряним майстром, тобто він підготував цю шкіру для того, і потім нанесли текст, і це ціла така, да, процедура. Так, це довга процедура. Довга процедура. І він каже, що він ховав між от пластами шкіри, до нього приходили, замовляли там неймовірні такі жіночі вироби, туфлі, лодочки, і він все одно ховав, але молився 4 рази на день і його виганяв. Він каже, я залишаюсь з Богом, я залишаюсь Всевишнім, не заважай, не підглядай. Такі були. І от свого часу дідусь намагався, да, і вивчати, і повернутися, і казав, що я не відчуваю, що це моє, я не відчуваю, що я можу це робити кожен тиждень, і, мабуть, мені не вистачає справжнього такого наставника, духовного лідера. Це дуже важливо, наставник, це дуже важливо. Я згадала, що коли там перші рази там я приходила в синагогу, і мені здається, перший рік, особливо коли, здається, був літній табір, і я Рувену казала, Рувен, я не встигаю за вами, ви так швидко, я не встигаю за громадою, я хочу вчитатися, мені хочеться відчути. Він каже, не проблема, читай в своєму ритмі, можеш лишатися після і дочитувати те, що там ти не встигла дочитати. Я не бачу в цьому проблеми. Я така, тобто тут треба підхід. І наставник, от стосовно вашого дідуся, тут дуже важливий наставник, який скаже, що дай собі час. Цікаво, якщо в сучасному світі порівнювати, є духовний лідер, да, і є зараз так багато людей, які, не знаю, коучі, ментори, нова епоха. Наскільки ми можемо пояснити цю різницю людям, якщо б була така нагода? Мені здається, що духовний наставник – це більш про дуже якісь інтимні штуки. Ти з коучем не завжди можеш поділитися. Ти можеш обговорити сферу, так, своєї роботи, свого розвитку, свого особистого зросту. А якісь особисті штуки сімейні, не завжди, мені здається. Я, принаймні, з коучем ти не завжди можеш поділитися. В один із візитів в Ізраїль ми відвідували дитячу школу, і був кабінет такий, не дуже він виглядав цікавим. Я запитала, що написано, надпись на івриті, кажу, тут психолог знаходиться. І дали пояснення, що дитина в будь-який час може встати, вона не має відпрашуватись, да, поясняти. І вона відправляється до психолога, і таємниця, є 3, які присутні в цьому обговоренні. Це Всевишній, психолог і дитина. Мене настільки це вразило. Це фантастично. Це відчуття збереження якоїсь такої твоєї таємниці. І відчуття захищеності, що ніхто не буде тебе допитувати, куди ти пішов, навіщо пішов. І оця присутність Бога, вона, скажімо так, що є, вона начебто і матеріальна трохи, що є хтось третій, а з іншого боку вона залишається такою. І стосовно
такого наставництва духовного, да, провідника, мені здається, що це велика частина того, що він передає цінності і він передає традиції все ж таки. Так. Це про пошук, і навіть в сучасному світі, навіть якщо ми через тиждень запалюємо свічки, але це момент зрозуміти, для чого це робиться. Так. Так. Ну, наприклад, про традицію я до війни читала Тієлім тільки тоді, коли були якісь критичні здоров'я або просто якийсь критичний важкий період. А з початком війни, особливо там перший рік не так, другий, а от на третій рік війни я якось почала читати Тієлім, і я зрозуміла, що мені класно. Ну от моя рука тягнеться, що мій ранок починається з псалмів Давіда, і мені добре. І я вже десь так, ну, певно, півроку читаю Тієлім, і я дуже хочу, щоб це було зі мною там надалі, ну, дай Боже, на все життя. Ілана, а якою мовою ти читаєш? Я читаю в транскрипції. В мене, я навіть покажу цей Тієлім, він собою, його треба переплести, бо він просто такий, він пережив дуже багато. Там є з однієї сторони і іврит, а з іншої сторони це транскрипція, на жаль, російською, ну це транскрипція. І я десь 2 тижні тому придбала невеличкий Тієлім дорожний українського перекладу. І він фантастичний. Просто він, ну, дуже цікавий переклад українською. Ми наразі працюємо над перекладом Сідуру. Я дуже чекаю. Це дворічний проєкт, він такий для нас довгий, тому що ми намагаємось його в декілька частин, тобто основні частини для шабатні служби перекласти в першу чергу, потім доповнювати. І що для мене супер важливо, це мати музикальну частину для того, щоб от мелодію, спів трохи підхопити для себе, це зрозуміти, тому що я тільки з часом зрозуміла, що сила молитви в тому, коли ти розумієш, про що ти просиш, так. Коли під час шабату залишається місце для особливої молитви, і для тим, хто вперше, або просто нам нагадують, що в такий момент ми не просимо якісь матеріальні речі, але це слова, щирі звернення до Всевишнього, і він їх точно... Але деякі рабіни кажуть, що можна просити матеріальні речі, просто конкретно. Типу, не тому там я хочу машину таку-то, щоб просто. Ні, мені треба машина для того, щоб я міг там безпечно пересуватися. Але, тобто, дуже чітке формулювання, що там, або мені треба житло, щоб там я міг залишити в спокій своїх батьків. Ну, умовно, тобто конкретно. Дівчатам теж вона казала, ребеці, мені здається, ну, Міхаль, так. Казали, що там не треба казати, там я хочу заміж. Ну, типу, це дуже абстрактно. Там я хочу заміж за гарну людину, щоб він був хороший, щоб було кохання. Тобто треба конкретизувати. І навіть матеріальні речі. Тому що насправді це про те, що ми мріємо, про що ми думаємо. Так. І умовно це або дозволяти собі про це поговорити ще з Всевишнім на фоні того, що ти просиш якісь такі речі цінності, і це теж. Це правда. Ілана, я не можу не зазначити твій підпис в Інстаграмі. Він настільки щирий, він настільки цікавий, незвичний. I love Torah. Про що це? Це така давня дуже історія. Ну, більшість життя свого я проводжу в театрі. Звісно, це там, ну, це багато часу. І був період, коли ми всі спілкувалися, і були період якихось активних у нас репетицій, ну, тобто якихось, дуже часто ми з Гьоте-інститутом робили якісь читки спільні, тобто ми ночували навіть в театрі, таке теж бувало, це було, звісно, до війни, до повномасштабного вторгнення. І просто там були свята, я запалювала дуже часто свічки в театрі, прямо на гримерному столику, всі дівчата знали, що їх не треба чіпати, що вони там прибиральні,
рятувальниця, знала, що хай вони догорять, якщо що. І періодично там якісь були у нас фуршети, ще щось. Я розповідала про свята, про ще щось. І це хтось з хлопців сказав, ну, Іланка, понятна, Іла Тора, ти там, що там, ти свої машини. Тобто, ну, от просто це хтось, я навіть не пам'ятаю, хто з легкої руки, хтось так сказав, і я в якийсь момент, мені здається, просто записала це в шапку профіля. І я це так відчула. Це завжди було ось таке позитивне відношення. Це не було там якимось тягарем, це прямо от мені хотілося пізнавати і хотілося здобувати ці знання. Якщо заглиблюватись в твою ідентичність, це був пошук хто я? Я там дізналася, що я єврейка в 13-14, умовно, в такому підлітковому віці, і я не розуміла, що це. Тобто я розуміла, що це якось відрізняється від українців. І якась література, Анна Франк мені, чи ми проходили, чи я сама знайшла. І потихеньку, тобто всі ці знання, вони збиралися. Потім був університет, звичайно, ми вивчали літературу, звичайно, ми вивчали історію, релігієзнавство, знов там було. І мені здається, що такий набір знань – це був вже університет. І вже там, мені здається, що я і в Бродського почала так іноді ходити в університеті. І ще в якусь громаду, яка була на Подолі, була така громада Еша Тора. Вона проспалася, чи виїхав рабин, я не знаю. Якось втратила зв'язок. А потім, після Ізраїля я прийшла на курси івриту, мені хотілося познайомитися з мовою, і потім знайшла громаду. Це був пошук, це був запит, і тому воно так якось все приклеювалось, мені здається. А в родині? Родина не релігійна, я навіть скажу більше, я шуткую, що у нас мультикультурна родина, тому що моя мама в православі, бабуся ніколи не була релігійною, дідусь, постільки. А от прабабуся єврейка, вона це, звісно, приховувала, змінила прізвище. І коли я там повернулася до коріння, не було опору в родині. Просто мама казала, уявляєш, які гени? Як через покоління, як ти повернулася до іудаїзму. Тобто я дуже шуткую, що там, коли Песах, ми всі їмо мацу, у нас Песах закінчується, починається православна Пасха, і ми їмо всі кулічі. Але родина моя знає, що в шабат я не сідаю за кермо. Я єдина, яка воджу авто. Я знаю, що вони там можуть мене попросити, але не в шабат і не в якісь свята. Якщо це не питання життя і смерті, вони знають, що я не сяду за кермо. В тебе є якісь вже такі ритуали, традиції. Ти б хотіла йти далі? Так, я б хотіла йти далі. Я якраз збиралася до тебе на зустріч і думала, що я б хотіла молитися на івриті. Не тільки основну молитву Шма, щоб і Аміду я могла промовляти на івриті. Бо в Бродського я іноді з такою хорошою заздрістю дивлюся на жінок, які там моляться з громадою на івриті, які розбираються у всіх тонкощах сідуру. І мені б хотілося йти далі, звісно. Ілана, ти можеш описати відчуття, коли ти завершуєш або службу, або молитву? Що це? Відчуття захищеності, безумовно. От після Тегілім. Тобто ранок я почитаю Тегілім, і якось я відчуваю захищеність. Присутність Бога, вона кожен день, я її відчуваю, особливо в війну. Але от я розумію, що я правильно починаю свій день. Що там хтось робить зарядку, а я читаю Тегілім. Правда, для мене це важливіше. І в свята я це відчуваю. Я відчуваю в п'ятницю, що п'ятницю шабат. Я це прям відчуваю. Це у просторі. Я розумію, що шабат. І коли там Рош ха-Шана, Новий рік, коли Песах, я теж відчуваю там. Ми вдягаємось, там, йдемо на молитву. Я це відчуваю. Я в певний момент стала відчувати, як поєднуються євреї світу. От цей тісний зв'язок колись на одній з лекцій, семінарів була, що десь закінчується молитва,
десь вона починається, і вона так от триває майже добу. Да? І я так уявляю, що мої якісь звернення, і є хтось, хто теж звертається, або я завершую, а після мене хтось починає. І в цьому плані важко пояснити, але от зв'язок поколінь. І це мова не тільки про мою родину або про знання. От зараз залишилась така спадщина, дуже багато фотографій. І я в певний момент хотіла за принципом, як мама свого часу, вона робила так. Вона перебирала, каже, це обличчя я не знаю, і я викидаю. Воно не потрібно. І в мене був цей підхід, я його зберігла, але зараз я прям думаю, це всі люди якісь були знайомі. Можливо, я передам в єврейський музей, може просто в музей нашого міста. І я не можу так позбутись. І от відчуття там попередніх поколінь, що я прийшла в цю точку, тому що хтось щось зробив або не зробив. Хтось віддав життя, хтось обрав життя, хтось зустрівся. От не знаю, мені прям це от прям в повітрі такий ланцюжок. Я іноді теж дивлюся на дуже мало фотографій лишилося. Я дивлюся на фотографії про бабусі, і я думаю, що ця жінка переживала. Що ця жінка, що вона обирала, в неї було 2 маленьких дівчат. Чоловік її покинув. І як їй було. І теж дивлюся на ці обличчя на фотографії. Я не знаю, я багатьох не знаю, хто це. Я кажу, мама, хто це? Вона каже, не питай мене. Бабуся навіть не знала, а я тим паче не знаю. Прийшло розуміння, що таке евакуація. От ніхто не емігрував, моя родина залишилась не просто в Україні, залишилась у Кривому Розі. Вона тут зустрілась, поєдналась, і вона залишилась. Але от розкази там дідуся про евакуацію, я завжди думала, це там зібрались і поїхали на початку війни. Трохи гнали 200 голов скота з Кривого Рогу десь в Узбекистан або Казахстан. Я путаю, вибачте. Уявити це. Просто уявити неможливо. Це тривало там 4 місяці. І коли з нами це трапилось, я кажу, це не можна порівнювати. Їм було так важко, нам так важко, але я, на жаль, розумію. І мені було не трохи сумно. Ми були сумно, що ми по спіралі проходимо той самий шлях, і як євреї, і як українці. Багато роздумів. І я ще теж думала останніми днями про це, що осягнути те, що ми зараз проходимо, ми зможемо тільки дуже багато років, коли пройде, коли, дай Боже, буде перемога. Але я точно знаю велику різницю. Я про неї всюди кажу. І уявити не могли в Другу світову, що буде працювати синагога, що люди зможуть відкрито продовжувати свої традиції. Як розповідав дідусь, от тільки в шпиталі люди могли, в такому, це стан був, як це сказати, да? Ти поранений, ти уязвімий, що можна було трохи відкритись. От люди не розмовляли, зберігали. Каже, так, мене завжди зчитували, що я єврейського походження, але не розповідали не про родину, що залишилось, кого ти втратив, про Холокост от на Криворіжжі. Нічого такого подібного це не було. А зараз, я кажу, ми можемо бути ким я є. Я знаю, що є навіть з Дніпра єврейський такий капелан. Я дуже слідкую, як він і відвідує, і представники єврейської громади. І я знаю, що у війську, в ЗСУ, крім капелана, є можливість дотримуватися кашруту. Я знаю, що магазин при синагозі Бродського теж відправляє якісь продукти
продукти, це консервація або ще щось. Якщо ти дійсно дотримуєшся кашруту, то ти можеш попросити, щоб тобі передавали кошерну їжу. І це фантастика. Якщо згадати проєкт «Штетл», ти щось відкрила нове про громаду? Це був колосальний досвід, тому що я працювала мовою ідіш, якою я не володію, але якою володіла моя прабабуся. І цю роль, невеличку роль, але я присвятила її пам'яті. Я відкрила, що можна, якщо додати зусилля, можна працювати на мові, яку ти не знаєш. А якщо докласти зусиль, відкрила, що, наприклад, мій рабин займався з Міхаль там кухнею, і коли я приїхала на майданчик, вони не знали, що я там. І я така: Рувен, Ілана, а ти що тут робиш? І це одразу така сімейна історія для мене. Тобто, при тому, що це були відповідальні зйомки, важкі зйомки, бо ми знімали в жару 40+. А ми всі, костюми були всі історичні, і ми всі працювали в костюмах з вовни. І це було так, завдання з галочкою. Що відкрила? Відкрила, по-перше, це нові зв'язки, і це режисер Аді Волтер, це французький єврей. Він привіз дуже багато американських євреїв, для яких ідіш – це прям мова, якою вони спілкуються, якою спілкуються з батьками. Також він привіз композитора теж французького єврея. Тобто я розширила трошки географію єврейства, пізнання людей. Хтось розказував свої історії, хтось колись евакуювався. Я так розумію, що коріння Аді, він теж якось з Україною пов'язан. Штетл – це таке єврейське невеличке містечко. Я багато читала, в мене було там певне розуміння, але коли вони, всі ці хати, які там у фільмі, вони були розібрані в заходу України і привезені, і зібрані тут. І це абсолютно автентична історія, тобто це трушна історія. Я була здивована, що як бідно жили. Як бідно жили, як дуже в простих умовах, в спартанських, люди мешкали, тому що коли ти заходиш в цю хату, там дуже тісно, і дерево, і пил, і це мене здивувало. Є різниця між Штетлом і містечковими євреями. От це частина родини мого дідуся, і будинок ділили ще з одніми сусідами неєврейського походження. І простота, вона була навіть в мисленні. Коли зварили борщ, його залишили в якось другій половині дня, залишили його на ніч. Зранку дідусь маленький прокидається і борщ їсти. А борщ вилили. А чому вилили? Мамо і дві її сестри, які завжди жили разом, а сусіди могли наплювати. Стіна не доходила до потолка, могли залізти, і дідусь мені пояснював, що ти розумієш, яке було мислення. Це для нього був такий свого роду виклик розпочати інше життя. Цікаво, як поєднувались потім родини. Він зустрів дівчину з іншого походження, такого вже, і був відкритий до всього нового. А ти відчуваєш, що ти могла бути або є для когось громадою? Я відчуваю в собі силу розповідати про традицію, те, що я знаю. Звісно, я дуже багато чого не знаю. Я відчуваю в собі силу ділитися цим, як це у євреїв. Що ми досі живуть ці міфи про кров і простиню, і все це досі. Наприклад, мій колега Захарчик, це такий хлопець, йому 24 роки, він з Криворівні, тобто, це таке легендарне місто. І він каже: я нічого не знаю про євреїв. Так що? Ви не приймаєте Христа? Тобто він дуже такими простими словами, і я йому періодично щось розказую. Він каже: а ти свинину взагалі не їш, так?
Добре. Тобто йому от цікаво прям з точки зору там, побуту, з точки зору там, якихось історичних там, справочок. Тобто, і в цьому контексті я відчуваю в собі сили, щоб розказувати і там, знайомити. З Криворівні пов'язано в мене дуже цікавий досвід, коли ми були на вертепі, на Різдвяних, і там хтось мені сказав, зараз готуйся, буде твоє. І в цей момент вийшов жид. Так, і я така просто осіла, типу, я і жид. Як це має бути зі мною? Була така прям злість така трохи. І я на це дивилась з точки зору такого культурної адаптації, сприйняття, що це обов'язкова частина, яким він був, як його вдягли, як його програли. Трохи було мені, боляче. Є таке, але якщо подивитися на історію євреїв, як вони тісно жили на Закарпатті, на Прикарпатті, там же для євреїв Галичини. Тобто там дуже тісно, дуже переплетено, сім'ї переплетені. І якщо я там буваю в тих краях, я бачу дуже багато єврейських облич, я бачу прямо відбитки, да, прям риси єврейські, але люди українці. В них українські прізвища. Тобто я знаю, що дуже багато дітей брали в українські сім'ї, я знаю такі історії, що просто дівчинку або хлопчика брали. Згадала з цього приводу, я не знаю, одна з таких розповідей під час шабату до молитви Шма, коли пояснюється, що це основна молитва Шма. Чому вона читається з прикритими очима, спочатку голосне звернення, потім трохи, що вона настільки була такою можливістю відшукати єврейських дітей після Другої світової, які пережили досвід зникнення батьків, що приїжджали єврейські представники або в будинки дитячі будинки, і вони починали голосом читати першу частину Шма Ісраїль, і діти відповідали. Так, я теж це чула, це, звісно. І вона просто в мені, бо діти не ідентифікували себе. І що може бути таким, щоб згуртувати нас? Я думаю, традиції. Тільки традиції. Мені дуже багато військових хлопців задають питання, є приклад Ізраїль, і що зберегло єврейський народ, що згуртувало єврейський народ. Ідентичність, мова, все ж таки мова, і традиції, релігія. В тебе є єврейське ім'я? Так. Є якась історія, яка з цим пов'язана? Так, ми з Рувеном дуже довго каже, він такий, не треба вибрати єврейське ім'я. Слухай, Наталя якось, треба вибрати. Я кажу, так. І ми дуже довго обрали, прям там були якісь дуже фантастичні, типу Злата, Авігаль, ще щось там, Голда. Чомусь йому хотілося якось таких. Я кажу, та ні, хочеться щось таке просте, але яке запам'ятовується. І я кажу, Ілана, він такий, ладно. Тобто Ілана – це твоє єврейське ім'я? Так, це моє єврейське ім'я, яке я відчула, що воно зрезонувало зі мною. І ти змінила документи? Ні, я не змінила поки що документи, але в цьому році, коли в мене буде відпустка в театрі, я зміню документи. Мої батьки поки що не знають. Вірніше, батько знає, а мама, це дуже дивна історія. Мене маму звуть Наталя, і я Наталя. І я іноді шуткую, кажу, в тебе була післяродова депресія, в тому ти не було ще фантазії, чому? Вона каже, отак. Тобто нема пояснення, і у нас дві Наталії. Це дивно. І коли я сказала, що я б хотіла поміняти, вони знають про моє друге ім'я. Мама, я ж тобі його давала. Я кажу, мам, я для тебе буду завжди там Наталією, але хочеться поміняти, щоб не було цієї розбіжності. Займуся цим, це треба зробити. Що в перекладі? Хто була? Мені сподобалось просто ім'я. Так. Потім я дізналася, що в перекладі це значить молоде дерево, а кабалістичне значення – це трон Всевишнього. І я коли це дізналася, я така,
окей. Тобто Мгм. я просто знала, що це молоде дерево, і мені дуже подобалось, як воно звучить. Можливо, є якісь ще, не знаю, назвати їх обрядами складно, але речі, які ти от відчула. Я думаю, з початку повномасштабної війни, до війни, мій кашрут, він був такий, тобто я не їла свинину, але я вживала некошерний алкоголь, я вживала некошерне м'ясо. Не свинину, тобто те, що можна було купити в супермаркеті. І з початком війни ми виїхали в Переяслав, і я кажу: ма, я не хочу їсти це м'ясо. Мама така: в сенсі. Я кажу: давай, коли вже деокупували Київщину, давай я подзвоню в Бродського, може там в них є м'ясо. Мама каже: ти хочеш перейти на кошерне м'ясо? Я кажу: так. Вона каже: окей. І я там дзвонила, коли це був квітень, мені здається, в синагогу, і таким дрожащим голосом: а можна мені вислати ковбаски? Тобто я десь прочитала, що у важкі часи на себе треба приймати додаткові заповіді, щоб скоріше війна закінчилася. Угу. Тобто ще з себе треба ще. Так. І я м'ясо, і я не вживаю некошерний алкоголь. Оце такі 2 заповіді у війну я на себе взяла. Чи важко? Якщо є мотивація, якщо ти розумієш, для чого – ні. І плюс рабини кажуть, що некошерна їжа впливає на душу, і некошерний алкоголь нам закриває очі. І це теж про зв'язок з Богом. Остання з недочитаних, мені там трохи залишилось книг, Амадока, Софії Андрухович, Угу. і її заглиблення історії єврейського народу, наскільки вона описала процес, як кошерно вбивається, молода теличка, що відбувається, як це безболісно, яка молитва, і що це заради тварини, це не заради нас, Заради тварини, заради тварини. Я була вражена, що людина неєврейського походження змогла так це описати. Ти потрапив в документальний фільм. Якщо б ти давала визначення ідентичності? Тору, громаду, рабина. Це моя ідентичність. Дякую. Мова, яка для тебе вдома, або та, якої тобі бракує? Яка в мене вдома? Угу. А слово, яке пахне твоїм дитинством? Виноград. Дідусь вирощував виноград. І зараз він вже пішов в життя, але в мене лишилося 8 кущів винограду, за якими я доглядаю. Клас. Що хочеш передати, якби могла? Тільки одне речення нащадкам. Або одне запитання, на яке б ти була готова відповісти? Я думаю, що речення: нічого не бійтеся і довіряйте Богу. Чи є для тебе єврейська радість? Так, коли кошерне вино по акції. Сцена – це місце сили чи місце випробування? Місце сили. Твоя бабуся б зараз тобі сказала: все буде добре. Вона була оптимісткою. Ідиш для тебе – це жива мова, чи спогад, чи обіцянка? Я думаю, що обіцянка. То мені б дуже хотілося, щоб ідиш повернувся. Мені б дуже хотілося. Якщо не акторка, то? Навіть не знаю. Якщо не акторка, то, певно, можливо, психологиня. Угу. Що ти хочеш, щоб публіка відчула, коли вимикається світло в залі? Я хочу, щоб вони відволіклися від свого життя і на ці пару годин забули про свої проблеми і відчули оце, що вони зараз зустрінуться з чимось новим і що допоможе їм надалі якось. А що б ти хотіла, щоб
наші глядачі, слухачі почули, зрозуміли, забрали після нашого подкасту? Що іудаїзм – це круто. І іудаїзм може бути сучасним обличчям, без фанатизму, без деспотизму. І жіночим обличчям. І жіночим. Да, і жіночим. Ілана, я тобі дуже дякую Дякую. за цю розмову. Це було класно. Дякую. Дякую.